Десь добра кава пахне молоком. А тут гірчиці діалог на трійку. Як можна розлучати зі смаком, коли тебе продали за копійку? Давай відверто. Ти не мій формат. Я не твоєї масті дама. Шкода. Та годі, бо так буває гірше у стократ, коли йдуть усупереч природі. У когось кров як кров, у когось ртуть. Хтось бачить сни, а хтось у них літає. Ти бачив форму, я шукала суть. Все просто, точок дотику немає.